Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, новий президент отримав величезний аванс довіри від суспільства. Заради чого? Заради того, щоб змінити провальну політику Порошенка і його посіпак. Для того, щоб змінити кадрову політику. Для того, щоб змінити якість державного управління. Що ми бачимо натомість? Ми бачимо незаконне, всупереч законам України, здоровому глузду, призначення на посади людей Януковича, Азарова і того ж Порошенка. Абсолютно старі кадри, які призначаються сьогодні президентом Зеленським всупереч його обіцянкам. Більш того, він продовжує політику президента Порошенка. І це стосується і провальних мінських угод, які він відстоює, це стосується і провальної економічної політики, яка зробила мільйони українців вимушеними емігрантами. Це є абсолютно неприпустимим. Олег Ляшко і команда Радикальної партії пропонує альтернативу цій провальній політиці. Перше – це відновлення промисловості замість сировинного експорту. Ви подивіться, що відбувається. Україна по всьому світу продає сировину, виїжджають талановиті люди, які не знаходять роботи. Натомість країна бере іноземні кредити, купує іноземні товари. Це шлях до бідності, це шлях до залежності. Які кроки ми бачимо від нового президента Зеленського для того, щоб змінити цю ситуацію? Жодних. Хіба підняв він під час свого першого іноземного візиту до Брюсселя питання перегляду торгівельної частини угоди з Європейським Союзом для того, щоб українські фермери, для того, щоб українські виробники могли продавати на мільярди доларів більше своєї товарної продукції, а не сировини до Євросоюзу? Ні, він цього не зробив. Друге питання. Стратегічно важливим є для країни, і на цьому наполягає команда Радикальної партії Олега Ляшка, заміна тих державних боргів і кредитів МВФ на здорові інвестиційні ресурси, на кошти приватних інвесторів. Тому що кредити МВФ не можуть йти на розвиток. А приватні інвестиції – це створення нових виробництв, створення нових робочих місць і підняття зарплати пенсії українців. Хіба робить щось президент Зеленський в цьому напрямі? Не робить. Він жодного разу не підняв питання перегляду меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Хоча підпис президента України стоїть під цим документом, і він має такі можливості і такі повноваження переглянути меморандум з Міжнародним валютним фондом, виключити звідти абсолютно штучну формулу ціноутворення на газ, формулу завищення тарифів комунальних, які люди вже просто не можуть платити, президент може і зобов'язаний це зробити згідно Конституції. Адже згідно першої статті Конституції, Україна є не лише демократичною суверенною країною, є соціальною державою. І тому гарант Конституції має стояти на сторожі інтересів українських громадян. Перегляд меморандуму з Міжнародним валютним фондом, як наполягає Олег Ляшко, щоб зняти ті бар'єри для розвитку, які там закладені абсолютно штучно попередньою владою. І те, що президент Зеленського цього не робить, означає одне – він продовжує провальну політику президента Порошенка. Тобто вони просто міняються місцями, імітують зміни, а насправді продовжують ту саму стару політику. Україні потрібен тотальний аудит і перегляд всіх міжнародних угод на предмет їх відповідності національним інтересам України і економічним інтересам українців. Всі угоди, які не створюють, а знищують робочі місця в Україні, мають бути переглянуті або скасовані. Тому що функція влади, функція президента як гаранта Конституції – дбати про те, щоб в Україну приходили інвестиції, щоб тут у нас створювалися робочі місця, а не за кордонами, щоб люди заробляли не на імміграції, а на виробництві, чесно працюючи у власній країні, щоб вони мали таку можливість, яка є передбаченою Конституцією. В цьому полягає роль президента. Наразі він цього не робить. Ми не бачимо цих дій.
Четвертий пріоритет, на якому наполягає команда Радикальної партії – це економіка високих заробітних плат і соціальних стандартів замість затягання пасків населення під диктовку Міжнародного валютного фонду. Це є основа економіки. Якщо ви подивитеся, скільки складає заробітна платня в собівартості європейської продукції – понад 30%. А в Україні цей показник 10%. Тобто заробітна платня в Україні є найнижчою в Європі, несправедливо заниженою. Ціни на газ підняли до європейських, ціни на всі товари підняли на європейських. Ліки вдвічі, то й втричі дорожчі за європейські, а заробітна платня найнижча. Команда Олега Ляшка наполягає на протилежній політиці. Політика високих заробітних плат, гідних соціальних стандартів. І це можливо зробити за рахунок розвитку власної промисловості. Саме тому ми внесли в парламент промисловий пакет реформ і антикризовий план розвитку економіки, які дозволять здешевити кредити, забезпечити українське виробництво новими замовленнями і створити в Україні сотні тисяч і мільйони нових робочих місць. От якою є проукраїнська політика, яку має виконувати і Верховна Рада, і президент України, і уряд. Всі без виключення. Дякую. Запрошую до слова.